Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Плавні горять у селі Межибіж Летичівського району. Пожежа сталася неподалік Державного історико-культурного заповідника Межибіж. Про це нам телефоном повідомив директор закладу Олег Погорілець. За його словами, плавні періодично горіли і минулого тижня. На фотографіях, які нам надав Олег Погорілець, видно, як відбувалась пожежа. За словами прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександра Гулька, повідомлення про пожежу до рятувальників не надходило. Більше про площу займання та шкоду, яку завдала пожежа, розповість мій колега Михайло Жила у наступних випусках новин. Від сьогодні на Хмельниччині збільшили протяжність ділянки, де будуть розташовані прилади для вимірювання швидкості руху трукем. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, на автодорозі М-12 Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка раніше трукем у новий відрізок використовували з 242 до 300 кілометру. Тепер додали 32 кілометри. Нагадаю, на Хмельниччині використовують 4 прилади трукем. Їх патрульні почали застосовувати з 11 лютого. Хвилиною мовчання та вшануванням пам'яті загиблих під час Другої світової війни відзначили 75-річчя звільнення Хмельницького від фашистських загарбників. Біля міського меморіалу «Вічний вогонь» жителі міста та ветерани війни поклали квіти. За словами голови обласної спілки ветеранів Володимира Купратого, сьогодні на Хмельниччині проживає менше тисячі учасників Другої світової війни. Саме 75 років тому місто Проскурів, тодішнє так називалось, нинішній Хмельницький, був звільнений від німецько-фашистських загарбників. Учасників бойових дій періоду Другої світової війни і частини Великої вітчизняної війни в нас на території області залишилось не так вже й багато. Їх залишилось менше тисячі осіб. В Хмельницькому проживає більше 200 осіб, учасників Другої світової війни. Підозрюваного у педофілії затримали вчора неподалік села Плесне Шепетівського району. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, до правоохоронців звернулись батьки 11-річної дівчинки, яку зґвалтували. Підозрюваного поліція затримала. Наразі ведуться слідчі дії. Пляжну зону облаштовують у Хмельницькому на лівому березі річки Південний Буг. Всі роботи завершать до 1 червня, коли офіційно розпочнеться пляжний сезон. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Циб. Будемо встановити 3 роздягальні, сучасні, нові. Одну з них ми вже встановили на території пляжу. Оновити грибочки. В принципі, не оновити, не зробити ремонт, а встановити нові, більш сучасні, більш гарніші. Також плануємо встановити 3 нових питних фонтанчика. Ще наш перелік робіт до підготовки до пляжного сезону входить оновлення піска. Весняні тижневі канікули від сьогодні розпочались в усіх школах міста. Таку інформацію журналістам надала заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міськради Світлана Губай. За її словами, канікули триватимуть до 31 березня включно. Світлана Губай додає, у закладах середньої освіти навчання перенесли з 1 квітня понеділка на 6 квітня суботи. Одне порушення зафіксували судді на відкритому чемпіонаті міста з канікросу в Хмельницькому, розповідає співорганізаторка змагань Наталія Кушаба. За її словами, спортсмени разом з собаками бігли дистанцію 400 метрів. За призові місця змагались учасники віком від 17 до 53 років. Більше бачила Анастасія Олексюк. Поліна Старожук разом зі своєю собакою Ларіоні породи Кадибо посіла перше місце. Каже, до чемпіонату готувалась щовечора. Ну, ми взагалі кожного вечора з ним просто бігаємо по 2 кілометри, тому що якби собачка така серйозна і треба, щоб він не набирав лишній вес. То ми бігаємо просто кожного вечора 2 кілометри, тому сьогодні якби як такового тренування немає постійного. Тобто просто для себе пішли, пробіглися і все.
Три жінки та шість чоловіків змагались у двох категоріях, розповідає головний суддя змагань Тетяна Щепінська. Спортсмен владелець біжить зі своєю собакою. Господар спортсмен біжить зі своїм собакою. Собака за правилами біжить попереду і тягне свого господаря. Допомагає йому швидше пройти перепони. Перша бігла східноєвропейська вівчарка, друга – Поліна Скадебо. Цікава порода. Буде бігти американський стаффордський тер'єр, буде бігти бельгійська вівчарка, ну і знову ж таки німецька вівчарка. Учасник змагань Олександр Молодоженя разом із собакою Куртом, порода німецька вівчарка, декілька років займається канікросом. Професійно не виходить, ми всі на роботах, а в вільний час, по вихідним, ввечері гуляємо, заодно можна побігати з собачкою. Сьогодні більш-менш пробіг нормально, собака хорошо тягнула на початку, в кінці він теж трошки втомився, розслабився, і я, але трошки легше, ніж восени бігали на 800, там тяжче. За словами Тетяни Щепінської, на змаганнях з канікросу трапляються порушення. За це власників собак штрафують. Цього разу учасника попередили. Одну із таких. Одне з порушень – це тоді, коли собака бігти не хоче або біжить позаду господаря. Тоді його штрафують. Може бути таке, що йде з траси і не повертається, штрафується. Не можна наказувати собаку, грубо з нею поводитись. Не можна лаятись до собаки та давати їй ласощі. Співорганізаторка чемпіонату з канікросу Наталія Кушаба каже, такі змагання у місті проводяться втретє. За її словами, забіги мають на меті зблизити господаря та собаку. Зараз третій рік ми все ж таки ще запланували мінімальні забіги, це 400 метрів, далі буде 800 метрів. Оскільки тільки весна і люди, і собаки засиджуються взимку, вони не можуть бігати на якихось великі відстані, тому ми починаємо завжди рік з найменшої відстані, це 400 метрів, для того, щоб долучити максимум і показати людям, що з собакою можна не тільки в квартирі спілкуватися, але й можна досягати якихось певних результатів. За словами Наталії Кушаби, наступний забіг на 800 метрів відбудеться восени. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. 35 учасників з Хмельниччини та Рівного взяли участь у фестивалі «Озерна. Любительський спінінг», що втретє відбувся у мікрорайоні Озерна обласного центру, розповідає організатор Володимир Васьковський. Каже, під час фестивалю учасники змагались за найважчу виловлену рибу та додає, її учасники відпускали. Більше у сюжеті. Учасники змагались у два турніри. Переможець першого Тарас розповідає, сьогодні йому вдалося зловити більше 10 окунів. Каже, рибалкою зі спінінгом займається 7 років. Я вирішив сьогодні взяти участь у цих змаганнях просто ради задоволення, ради інтересу, позмагатися, подивитись, як що. Ну, сьогодні кльов відносно хороший, можна сказати, в мене. Так як деяких учасників не дуже, але якось стараюся вибороти якесь місце. Про зловлену рибу учасники повідомляють суддям, розповідає Михайло Кізюн. Каже, на момент зйомок порушень не зафіксував. Якщо там щука, судак, то одразу кличуть, ми на камеру важимо і одразу відпускаємо. А то, що там окунь, то можна в себе зберігати там. Хтось в бутилці якісь зберігає, хтось в садку або в сітці з-під садка. І потім можна буде зважити. За мій процес суддівства була найбільша риба зважена 70 грам, то це маленький судачок, а найменше – це окунь на 21 грам. А можуть бути порушення такі, що хтось зайде в сектор, з чужих, ті, хто не приймають змагання, можуть принести рибу. Учасник змагань Ігор Петровський у фестивалі приймає участь втретє. Кажуть, цього разу зловити багато риби не виходить. То додає, рибалкою зі спінінгом займається більше 10 років. З кльовом сьогодні трошки погано, ще щука саме в неї нерест. Окунь з ікрою теж дуже пасивний. Цього року змагання ускладнюють погодні умови, каже організатор Володимир Васьковський. Та додає, після минулорічного фестивалю в озеро запустили карася. В першу чергу це б'ється акцент на те, що даному озеру вже 20 років. І, як будь-який водний біоресурс, він потребує якогось певного поповнення там, той ж самої риби. Да? Під цією гідою, під цим заходом ми просто збираємо на зариблення даного озера. Для спортивної рибалки я врахував би, це озеро було б ідеальним. Тут і глибина, і рельєф все дозволяє. Тобто, наприклад, сам
І наші спортсмени часто тут тренуються на цьому озері. Тобто, ну, по різновидах риби тут майже все є. Ну, крім ляща, звичайно, там. Продовжувати зариблювати озеро планують восени, додає Володимир Васьковський. Каже, цього разу хочуть запустити білого амура. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!